МТЕК презентує функціональні тактичні штани Patriot Gen 2 Flex, які відмінно підійдуть для тренувань, стрільбища, роботи, ділової подорожі або прогулянки. У цій генерації дизайнери бренду удосконалили крій та значно поліпшили функціонал. Пошиті з надсучасної тканини Ripstop Flex, що стійка до вигорання і невибаглива в догляді. У найбільш вразливих до протирання місцях штани посилені додатковим шаром тканини, що забезпечує високу надійність при активному використанню. Блискавки та кнопки від YKK – світового лідера у виробництві фурнітури. 8 ретельно продуманих кишень вмістять весь необхідний мінімум речей. Бокові кишені відкритого типу мають посилення в нижній частині та можуть використовуватись для кріплення ножа, ліхтаря чи іншого спорядження на кліпсах. Дві прикриті клапаном на бедерні карго-кишені візуально не розширюють силует, але при цьому достатньо місткі. Блискавки забезпечать швидкий доступ до необхідних речей, навіть в положенні сидячи. Дві відкриті в різні кишені відмінно підійдуть для смартфона чи інших невеликих предметів. Задні кишені на блискавках убережуть цінні речі від випадкового випадання. Пояс має телескопічну конструкцію. Ремінні петлі шириною 55 мм зручно фіксують як тактичний, так і повсякденний ремінь. Низ штанів регулюється по ширині за допомогою клапану на велкро. Із штанами Patriot Gen 2 Flex від МТЕК ти точно будеш готовий до викликів сьогодення.